Опанувати навички до медичної допомоги. Команда Сумської молодіжної ради провела тренінг для студентів фахових коледжів та інститутів. Молодь практикувала алгоритм дії в разі, якщо людина знепритомніла, відкрилась масивна крововтрата та інших видах травмувань. Про це і не тільки у нашому сюжеті. Молодіжна рада за підтримки відділу молодіжної політики Сумської міськради взялася навчити студентів надавати допомогу при різних видах травм до прибуття швидкої, аби ті змогли врятувати себе та інших у надзвичайних ситуаціях. Даний захід передбачає надання нашим учасникам якихось базових знань про надання першої домедичної допомоги, тому що це зараз вельми актуально, оскільки ситуація в країні досить складна і є велика кількість небезпеки. Тому ми вважаємо за потрібне загалом, щоб ми, як молодіжна рада, надавали молоді саме ось такі навички. Перш за все, студенти опанували навички використання турнікету. Для цього треба перевірити місце розташування кровотечі, накласти жгут максимально високо на поранену кінцівку та затягувати його, поки кровотеча не зупиниться. Після цього на турнікеті фіксується час, коли його наклали. Ця інформація необхідна медикам, які працюватимуть з потерпілими. Один з прикладів – розберемо зупинку кровотеч за допомогою імпровізованих турнікетів, за допомогою професійних турнікетів КЕТ та СІЧ. Також розберемо надання допомоги при різних типах травм, надамо допомогу людям під час втрати свідомості та інших критичних ситуацій. Тренінг підготували спеціально для аудиторії віком від 14 до 35 років, тобто для активної молоді. Захід мене дуже зацікавив, оскільки зараз йде війна, і навички першої домедичної допомоги можуть знадобитися і, можливо, навіть рятувати чиєсь життя. Хочу дізнатися, як зупиняти, можливо, якісь кровотечі або фіксувати зламані кістки. Окрім студентів фахових коледжів та інститутів, навчитися рятувати життя прийшли й викладачі коледжів та інститутів. Я вирішила сьогодні прийти через те, що я молодий спеціаліст, який викладає захист України у коледжі харчових технологій. І я також привела своїх студентів, оскільки зараз в умовах дистанційного навчання дуже важко відпрацювати саме практичні навики, і ми більше по теорії працюємо, тому, на мою думку, це дуже корисно, що зараз може бути, і тим більше зараз іде війна, і це дуже актуально. Організатори заходу запевняють, це не останній тренінг, і вони вже працюють над підготовкою до наступного. День та час його проведення Сумська молодіжна рада анонсує на своїх сторінках у соцмережах. Юлія Нічволода, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».